Божий Дух є тут із нами, так і амінь. Ви знаєте, коли це місце було переповнене людьми, Він був тут із нами. Коли був час, і ми оставалися вдома, і нас було декілька, Він був з нами. Коли ми часом залишаємося наодинці з самим собою, Він є з нами. Тому що Він сказав, я вселюся в них, буду ходити в них, буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. Божий Дух є тут із нами. Так і амінь. Слава Йому! Маємо чудовий час в Домі Божому. Ви знаєте, одного разу, я пам'ятаю, я йшов в місті Києві. Я був один, ніхто мене там не знав, і я нікого. Я собі крокував вулицею, і підійшов до мене один чоловік, незнайомий для мене, і каже до мене, твоя фамілія така і така? Я кажу, так. Угу. Він каже, я з твоїм братом в армії разом служив. Це було дуже давно, коли він служив в армії, це були 80-ті роки. А коли я там ходив, це вже були 2000-ні роки. Він пізнав мене по чомусь. Ви знаєте, нас в сім'ї шестеро братів. Ми різні, напевно, за характерами. В чомусь ми подібні, в чомусь інші. Напевно, і за професією ми не всі на одинакових роботах працюємо. Але в чомусь ми маємо схожість. Ви знаєте, я думаю, що він пізнав мене тому, що я з моїми братами, сестрами є одна сім'я. Один батько, одна мама. І ми маємо в чомусь подобу. Одного разу приїхав племінник з Сакраменто, і так ми собі говорили, і він казав мені, у вас є троє дітей. Одна дитина, каже, вона просто народжена християнином, і вам за неї не потрібно навіть переживати. Вона, каже, просто як-то народилася в церкву. Друга дитина, каже, вона шустра, але, каже, боязлива. І буде дуже боятися десь згрішити, десь щось неправильно зробити, бо страх її буде зупиняти. За третю дитину, можливо, каже, вам треба буде трошки більше молитися, більше з нею говорити. І це одна сім'я. Сьогодні я хотів би говорити про сім'ю. Їх було 12, яких покликав Христос. І перший з них, його так і в світі навіть називають християни, багато хто називають і знають його тим, що він був Андрій Первозваний. Що ми читаємо про нього? Про цього чоловіка, який йшов за Христом. Був його учнем, апостолом. Дуже мало. Ми читаємо тільки, що він привів Петра. Ми читаємо, що він прийшов до Христа і сказав за того хлопчину, в якого є рибки. Ми читаємо про те, що разом з Пилипом вони привели тих геленів, які шукали Ісуса. Але він завжди виконував свою працю. Ми читаємо про Петра. Це був цікавий чоловік. Петро був скрізь. Якщо ви читаєте Євангелію Ісуса Христа, то про Петра сказано дуже багато в цих Євангеліях. Він був і там, де було преображення, коли потрібно було, або ж коли Христа побачив, що той йде по воді, Петро вже йде по воді.
Коли Христос говорить про свої страдання, Він каже йому, що не потрібно тобі йти, будь милостивий до себе, Господи. В багатьох випадках ми бачимо Петра. І коли прийшов час, і Петро зустрівся з простою служанкою, написано, що він почав клястися і божитися, що він не знає його. Але через короткий час вже той самий Петро вийшов і гірко плакав. Коли він почув про пустий гріб, то він біг туди, і коли перший учень не зайшов туди, то він зайшов туди. Коли він зустрівся з Ісусом, то знову признавався йому в тому, що він любить його. І потім, коли в день П'ятидесятниці Петро знову стояв і говорив для багатьох про те, що сталося. І ми читаємо або ж знаємо про те з історії, що віддав своє життя за Христа. І це були два брати, Андрій і Петро, наскільки вони були різними. Ми читаємо, що в тій сім'ї були ще два брати. Їх називали сини Громові. Вони також були в минулому рибалки, але коли проходили через село, і там не хотіли самаряни пропустити їх, то вони казали до Христа, вогонь з неба давай зведемо. Попалимо це все, наведемо порядок, і все буде добре, і будемо собі йти. І ми читаємо про одного з них, Якова, це був той, хто перший помер за Христа. Там був і Матвій, митник, там були і інші. Про одних ми читаємо трошки більше, про інших менше. Але це була перша сім'я, перша початки Церкви Христової. Вони були настільки різними, як, напевно, сьогодні і ми. Я хотів би говорити про сім'ю нашу, Церкву Ісуса Христа. Ви знаєте, потім була Голгофа, де Ісус приніс себе в жертву. І вона змінила багато що. Була принесена досконала жертва, яка відкупила в тому числі всіх нас, дала надію, нове життя. Я деколи думаю ось про що. Каже, що там не буде сліз. Бог зітре кожну сльозу, коли ми прийдемо в ці вічні оселі. І думаю собі про батьків, в яких, можливо, невіруючі діти, в яких, можливо, вони в такому стані і відійшли. І думаю собі, як можливо таке, щоб сльози в цих батьків були витерті. Але потім роздумую над тим, що, напевно, коли ми прийдемо туди, коли ми побачимо, яку славу залишив Ісус Христос для того, щоб принести себе в жертву, для того, щоб відкупити нас, яку ціну велику Він заплатив за це, думаю, напевно, ми будемо вважати, що це дійсно так, це справедливо. Що той, хто не прийняв Ісуса Христа, Його досконалу жертву, має таку участь. І ви знаєте, що важливо, що... Коли прийшла П'ятидесятниця, коли злинув на цих учнів Дух Святий, то вони всі, як би сказати, об'єдналися в одну ціль, в один напрямок, в одну справу. І написано так, читаю Римлян, 12 розділ і 5 вірш. «Багато нас, але одне тіло в Христі, а окремо ми один одному члени». Наскільки важливо тому, що ми сьогодні є одне тіло в Ісусі Христі, хоча ми різні.
Як ми говорили про учнів Ісуса Христа, вони були різні. Різні за характером, різні за своїми діями. Але вони звершали одну справу. Вони були, ставали вже одне тіло в Ісусі Христі. Наскільки важливо тілові бути разом? Ви знаєте, написано так, що кожному дається дар від Бога на користь. І ось наскільки важливо, коли ми сходимося разом. Хтось, можливо, вважає, оцей час, який проходив, не мали зібрання, і це не настільки важливо, і комусь так сподобалось, і хтось так, можливо, захоче продовжувати. Але наскільки важливо збиратися, наскільки важливо сходитись разом. Тому що кожному з нас дається інший дар. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, а іншому слово знання тим же Духом. Іншому віра тим же Духом. Іншому дари зцілення тим же Духом. Іншому творення чудес. Іншому пророкування. Іншому розпізнання духів. Іншому різні мови. Іншому вияснювання мов. Але все те робить один і той же Дух, наділяючи кожного окремо, як він хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, усі члени одного тіла, хоч їх багато, утворюють одне тіло, так і Христос. Коли ми сходимося, ми збудовуємо один одного. Тому що в кожного із нас є різний поклик, є різні таланти, є різні дари. І важливо продовжувати нам це робити як одне тіло, тому що ми члени одного тіла, але виконуємо різні функції. Ще одна дуже важлива справа в тому, що тіло наше, яке має члени різні дуже, але є стандарти здорового тіла. Ви знаєте, що здорове тіло – це коли кров'яний тиск на 120 на 80. Це коли в нас нормальний пульс. Це коли в нас нормальна температура. І в тілі Христовому, напевно, це все залежить від кожного із нас. Як ми, будучи членом тіла Христового, виконуємо свою роль. Я вже одного разу читав цей розділ, але хочу просто ще раз повторити сьогодні для нас всіх. Стандарти Божого тіла, тіла Церкви Ісуса Христа. Ми маємо різні дари, 12 розділ продовжуємо, з даною нам благодаттю. Коли пророцтво, пророкуй в міру віри. Коли служіння, служи. Коли учитель, навчай. Коли втішитель, утішай. Хто роздає, роздавай в простоті. Хто начальствує, начальствуй зі старанністю. Хто виявляє милосердя, роби це з привітністю. Любов хай буде нелицемірна, відвертайтесь від злого, прихиляйтесь до доброго, будьте братолюбні один до одного з ніжністю, в пошані випереджуйте один одного, в старанності не лінуйтеся, палайте духом, служіть Господу. Утішайтесь надією, в скорботах будьте терпеливі, в молитві постійні. В потребах святих беріть участь, будьте гостинні до чужинців, благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Будьте однодумні між собою, не величайтеся, але наслідуйте смиренних. Не будьте зарозумілі, не відплачуйте нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо з вашої сторони, будьте в мирі зі всіма людьми. Не мстіть за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано, мені помста, я відплачу, говорить Господь. Отже, коли ворог твій голодний, нагодуй його. Коли спраглий, дай йому пити, бо роблячи так, ти згортаєш палаюче вугілля на голову йому. Не будь переможений злом, а перемагай зло добром. В тілі Христовому ми всі одинакові. Ви знаєте, коли я читаю це місце, де написано, що Христос звершав вечерю, і після вечері
Він сказав їм про те, що один з вас видасть мене. Вони перепитували один одного і казали, чи це не я, Господи. І слідуюче місце зразу каже, що вони поміж собою почали розсуждати, хто з них старший. І коли Христос подивився на це, то Він звернувся до них і каже: «Царі панують над народами, і ті, що володіють ними, доброчинцями звуться, але не так ви, хто більший між вами, будь як менший, а хто начальник, як слуга. Бо хто більший? Чи той, хто сидить при столі, чи той, хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі, а я серед вас, як слуга». І таке було в сім'ї, там, де учні були, в сім'ї Христа. Вони розсуждали, хто з них має більшу важливість серед них всіх. На що Христос закликав їх, казав: будьте один до одного, відноситеся з повагою. Наскільки важливо кожному із нас пам'ятати про те, що ми є члени тіла Христового. Нас є багато, але ми одне тіло. Маємо виконувати кожний свою роль. Наскільки важливо пам'ятати, в чому заключається наша з вами роль? Яке покликання твоє і моє в тілі Ісуса Христа? Чи я виконую його? Чи я дійсно є член тіла Христового, який виконує свої функції? Ми так часто бачимо людей, які кульгають. Це тоді, коли нога не виконує своєї функції. Ми бачимо часто людей, ті, які ходять і дивляться, куди їм іти, пробують все руками, тому що їхні очі не виконують своєї функції. Ми бачимо деколи, коли людина, в якої порушена нервова система або щось інше в тілі, і вона просто не може контролювати і б'є себе рукою. Та рука, яка повинна була робити іншу справу. Чи не таке буває, трапляється в тілі? Ви знаєте, не одну людину я записував. І це я бачу не тільки в церкві, ось тут, в багатьох інших місцях. Коли приходить час, і пастор читає записочки, то якщо ви замітите, напевно, 90, а може більше відсотків записок є анонімними. Там немає підпису імені, немає підпису навіть імені, за кого молитися. Я питався в декількох людей, як ви вважаєте, чому так? Тому що, каже, будуть судити, будуть не так говорити, будуть розсуждати про те, а чому так? І я тоді думав собі про те, що це не проблема тих людей, що мають проблему і так пишуть. Це, можливо, моя проблема особиста. Можливо, це я не так звертаю на це уваги. Можливо, це я почав не виконувати свою функцію в сім'ї Ісуса Христа. Ви знаєте, що є нездорові сім'ї. Є сім'ї, в яких не общаються члени сім'ї один з одним. Є сім'ї, які розділені, які немирно живуть, які сваряться. Але це церква Ісуса Христа. Я пам'ятаю, коли в нашу сім'ю приходила проблема, моя мама, вона була дуже сильною жінкою віри. Там не було нічого анонімного. Там була черга людей до нашої зали, в нашу хату, на молитву. Це було постійно, скрізь, де вона тільки могла. Вона завжди говорила про ту нужду, тому що вона зверталася до своєї сім'ї. І сьогодні, коли я дивлюся на свою родину, на мою сім'ю, на моїх братів, сестер, ми є одне. Так, в цьому фізичному світі. Як важливо це мати в церкві Христові. Ви знаєте, наскільки легше молитися, коли я чую ось тут, а помоліться за мого сина, якого звати ось так, а заявляю, це я, той і той, і я це можу з'єднати лице з нуждою, і наскільки гарячіша молитва. Давайте ми будемо подумати про те, що ми є сім'я Ісуса Христа.
Так вони були зовсім різними. Ми читаємо про них, про декого багато читаємо. Читаємо про того Петра, не встигли там щось. Вже він меча витяг, вже відрубав тому рабу вухо і точно не в вухо цілився. Але потім, коли прийшов час, коли пройшла Голгофа, коли прийшла П'ятидесятниця, це був інший Петро. Це Петро, який дивився на того хромого і казав, що в мене нічого немає, але ім'я Ісуса Христа, я іменем цим тобі кажу, встань і ходи. І він встав і пішов. Шановні брати і сестри, ми є церква Ісуса Христа, а один одному ми є члени. Давайте ми один до одного будемо відноситися з повагою. Давайте ми один одного будемо рахувати вищим себе. Давайте ми один за одного будемо переживати, як в здоровій, нормальній сім'ї. Давайте один одному ми будемо члени здорового тіла, які виконують кожну свою функцію. Ви знаєте, моє тіло не завжди виконує ту функцію, яку має виконувати. Не дає достатньо інсуліна. Ось тепер проблема. Я, буває, мушу пити воду, коли говорю перед вами. Так часто це буває в Церкві Христовій. Так часто ми, можливо, не хочемо зустрічатися один з одним там при виході чи при вході. Але ми маємо бути члени одного тіла. І ви знаєте ще, чому ми маємо робити це? Тому що в нас всіх є одна ціль. І ми читаємо, я вже це місце читав не одного разу, але мені воно подобається, я вам ще його повторю, просто нагадуючи. 28 розділ Матвія, 19 вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам, і ось я з вами повсякденно, аж до кінця світу. Петра, 2 розділ, 9 вірш. 1 Петра. Але ви – вибраний рід, царственне священство, народ святий, люд власності Божої. Наскільки великі титули, статуси дані для нас. І далі каже, для чого ми маємо це все. Щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас з темряви в дивне своє світло. Щоб звіщати. Ми маємо бути здоровим тілом. Каже, через те будуть знати, що ви маєте, що ви мої учні, коли будете мати любов між собою. Тому наскільки важно нам пам'ятати про те, що тіло має бути здоровим, тіло має виконувати свої функції, тіло має робити те, до чого покликане. І це звіщати, проповідувати про те, що Ісус Христос ще сьогодні спасає людей. Це наша місія. Місія Церкви Христової, тіла Ісуса Христа. Ми живемо в останній час. Останній час, який дуже важкий час. Багато богословів так толкують про те, що це є період Лаодікійський. Коли ви відкриваєте Післання Церкви Лаодікійської відкриті, і починаєте читати, то Післання іншим церквам розпочинається з того, що Бог говорить щось доброго про кожну з тих церков. Коли ви відкриваєте про церкву Лаодікії, відразу починається слово так. Так говорить Амінь, вірний і правдивий свідок, початок творіння Божого. Знаю діла твої, що ти ні холодний, ні гарячий. Це стан тіла можливий для останнього часу. І далі йде слово, і знову ж таки, нічого позитивного до тієї церкви. Ми живемо тяжкий, дійсно тяжкий час. Тимофій в 3 розділі 2 Післання каже, що, або апостол Павло до Тимофія, настануть часи важкі.
І нам особливо потрібно дбати про своє тіло, я маю на увазі духовне, те, щоб ми кожен виконували свою функцію, дивилися за тим. Тому що на планеті так, нас є 2 мільярди християн. Але чи дійсно це християни, які виконують свою функцію? І ви знаєте, що коли я читаю закінчення цього післання, то для мене це дуже тяжко зрозуміти. Каже так, переможцеві, коли в цьому післанні все йдеться про те, що тобі треба виправитись, тобі треба купити одіж, тобі треба мазь купити, тобі треба це зробити, інше зробити. Але коли доходить це післання до останнього вірша, або ж передостаннього, і де говориться про переможців, які переможуть в цьому періоді, то каже так, дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі Його. Ми більше не читаємо такого місця ні в якому післанні. Сказано, що дозволю сісти зі мною на престолі. І ось що цікаво, як я переміг і сів на престолі з Отцем. Ви можете собі представити славу ту, коли Христос, переможець, сів з Отцем своїм на престолі Його. Славу, яку отримав Ісус. І тепер Він каже, що той, хто переможе, я дозволю сісти зі мною на престолі, як я переміг і сів з Отцем моїм. Чекає велика нагорода переможців. І хоча час тяжкий і останній, але ми маємо пам'ятати, що ми один для одного члени, відноситися з повагою і в той самий час виконувати свою функцію в тілі Ісуса Христа, для того, щоб тіло Ісуса Христа звершало свою місію, до якої покликане ось тут на землі. І це проповідувати Євангеліє, благовістку для тих, хто біля нас. Хай йому буде слава за все. Амінь.